Розказували, що після попередньої нашої такої розмови вас заблокували. Я не хочу, чесно, але наші глядачі дуже в коментарях пишуть, що постійно раді бачити вас в нашому ефірі, і тому постійно стараємося вас частіше бачити в нашій студії, але і питаються у вас. Питається, зокрема, Юрій Ільєнко, що ви думаєте про такі собі гумористичні зарисовки між Володимиром Зеленським і Юлією Тимошенко, бо, чесно кажучи, мені особисто було гидко. Пані Ірино, розкладіть все по нотах. Ну, вони зіграли чергову партію КВК, чи як це у них називається. Зеленський ніколи не буде українським посадовцем. Він завжди буде блазнем. І він цю функцію блазня виконав, говорячи про зовнішні ознаки пані. До цієї пані можна ставитися по-різному. Але ця пані не голосувала за здачу української землі. І ця пані своєю гостро-саркастичною відповіддю поставила на місце цього блазня. Цей блазень може розуміти тільки його мову. Позаяк він висміював Україну щонайменше років 15, то основна зброя сьогодні з ним – висміювати, опускати, принижувати – з допомогою саме сарказму і гротеску. І вона, цей сарказм і гротеск, в контексті піаніна на вечірці застосувала. Ось вам моя відповідь. Який гомін, кажуть українці, такий і відгомін. Це є загальний рівень культури, не тільки політики. Це є загальний рівень культури суспільства. Тому що суспільство таких людей приводить в політику. Вибачте, але якщо чоловік починає говорити про зовнішні ознаки жінки в публічному просторі, то всі ми жінки візьмемося за руки і дамо йому в одне місце. Запитує Оксана Гарба. Пані Ірина сьогодні наводила екскурс в історію, коли не було, все-таки, коли перемовини з Росією ні до чого доброго не доводили. В історії світу Росія ніколи не дотрималась ніяких договорів. Ми що, взагалі не маємо своїх планів на майбутнє України? Чому ми постійно наступаємо на одні і ті ж граблі? Пані Ірино, що з нами не так? Відповідаю, що з нами не так. Колонізований мозок, поруйнована ментальність месників. Основне завдання українців з нації жертви – стати нацією воїном. Сьогодні в цій студії були представники власне сфери плазунів. І оцей плазун від «Слуг народу», він, до речі, покинув студію. І я дуже дякую вам, що ви витягуєте з усіх нір отих нещасних істот, які є символом морального виродження України. Витримує той, хто, крім знань, має ще й сильний характер. А сильний характер – це той, який, незважаючи на ніщо, робить свою велику справу самостійної держави. Нам цього не вистачає. Ми весь час озираємося на сусідів. З одного боку, це наслідок колонізації України, ну, щонайменше від 14 століття, коли ми не мали своєї державності. Знаєте, казав свого часу Маланюк, власне тоді, коли Україна стане державою, їй ще довго і довго доведеться, цитую, ізживати малоросійство. Що таке малоросійство? Це зневіра у власні сили. Коли Олену Пчілку, геніальну жінку, запитували, як Україна має виграти, вона відповіла ще до Ярослава Стецька – вірити і покладатися винятково на власні сили. Натомість нам тут якесь нещастя, що називає себе студентом, розповідає, що ми маємо домовлятися з Путіним. Це яскравий образ раба, ну, ще й чоловічої статі. Знаєте, коли щось подібне може говорити жінка, це ще можна зрозуміти. Ну, коли такі речі під час війни говорить чоловік, то таких чоловіків треба просто ізольовувати або каструвати. Інакше я цього просто не можу терпіти. Ольга Маланчківська пише, що Ірина Фріона в своїй сторінці в Фейсбуці написала, що краще мир там, де меч. Так, я написала, це мій вислів. Поясніть, будь ласка, як може бути мир, якщо меч – це війна?
це дурниця абсолютна. Мир творить меч. Пояснюю. Якщо не розуміє пані через мій афоризм, то нехай пані згадає афоризм світовий. Хочеш миру, готуйся до війни. Якщо ти хочеш мати сильну і захищену державу, ти щодня маєш розбудовувати свою армію, армію контрактників, армію професіоналів. І саме чоловік зі зброєю в руках має стати в державі персоною номер один. Воїн має стати представником найважливішої суспільної касти. Тільки тоді ми зможемо реально захистити себе від ворогів і на Сході, і на Заході. Ну і ще одне. Рекомендую пані читати Біблію. Не з миром я до вас прийшов, а з мечем. Це каже Ісус Христос. Як це розуміти? Я прийшов з мечем на зло. Зі злом не панькаються. Зі злом не угодовствують. Зі злом не домовляються. Під зло не підлаштовуються. Зло знищують. Категоричний і безповоротний спосіб. Через те, що ми цього зла не знищили на початку ХХ століття, і я наводила ці приклади, це зло до нас повернулося у страшний спосіб. Ми вже втратили 15 тисяч хлопців. Власне, через те, що ми намагаємося з допомогою слова «мир», замість допомогою слова «меч» вирішити це питання. А слово «меч», повторюю ще раз, це максимальна розбудова Збройних сил України, це максимальна розбудова оборонного комплексу наших заводів, це максимальна розбудова відповідно потрібної техніки і максимальне ідеологічне озброєння усього суспільства через сферу мас-медіа. Це також меч. Найповажнішим мечем, кажу цій пані, це є його величність, слово. І процитую на завершення Пантелеймона Куліша, який казав, що для розпаду Російської імперії жодна армія не зробила такої потуги, як Кобзар Тараса Шевченка, написаний українською мовою. Ми цей меч не гострили, ми цей меч не формували, ми тим мечем українською мовою їх не викошували. Натомість ми дозволили їм зайти зі своїм мечем, руським язиком. І там, де є руський язик, ми маємо сьогодні абсолютно окуповані терени. Ось вам відповідь на те, що таке мир твориться мечем. Ще є запитання від Ірини Самарак. Нещодавно Путін похвалив Володимира Зеленського за його дії і назвав його хорошим президентом. Як ви вважаєте, коли ворог хвалить, це що? Пані Ірині запитання. Це означає, що нарешті Путін має абсолютного і повного свого слугу. Тобто для українського суспільства це має бути остаточний сигнал. Президент Зе – це насправді слуга Володимира Путіна. І Путін з того надзвичайно задоволений. Пані Ірино, сьогодні початок Революції Гідності, 6 років, і хочеться від вас почути, Революція Гідності для вас – це що? І що це має бути для українців? Тому що ми багато говорили про політику, але ми маємо розуміти, що 6 років тому нас об'єднало. Революція гідності – це здатність боротися за себе. Це здатність протестувати, це здатність демонструвати свій простір і за цей простір в дуже жорсткий спосіб воювати. Той, хто за себе не бореться, зникає. Самвела Нігояна – вбили у січні. І Самвел Нігоян, якого в нас тут в Україні називали Сергієм, цитував Тараса Шевченка. І що він нам цитував? Борітися, поборете. Оце і є гідність, коли люди борються, а не кажуть, що треба домовлятися з агресором. Тому для мене це свято борців. І звісно, що сьогодні я думаю про тих 106 майданівців, кожен п'ятий свободівець, 19 загинуло. Думаю про 15 тисяч убитих воїнів, думаю про похованого вчора командира бригади і розумію, що це особисто мене зобов'язує не відступати ні на 5 землі. Гідність – це передусім боротьба.